Привіт всім! Сьогодні приготуємо свинячі реберця в апельсиново-медовій глазурі. По такому рецепту реберця виходять дуже соковиті, м'якенькі, ароматні та надзвичайно смачні. Вони не залишать нікого байдужим. Тож, як завжди, беремо із собою гарний настрій та готуємо. Нам знадобиться 1 або 1,5 кг свинячих реберець, по 1 чайній ложці солі, сухого меленого часнику, копченої паприки та пів чайної ложки червоного гострого перцю. Реберця потрібно вимити та просушити і зняти з них плівку. Для цього зручно використати звичайну чайну або десертну ложку. Піддіваємо нею плівку і обережно, стараючись не порвати, знімаємо її. Це заняття не з приємних, але бажано це зробити. Так реберця краще просочаться спеціями та маринадом з усіх боків та будуть м'якшими. І все, що нам не подобається, відрізаємо. Ці частини можна буде використати потім для бульйону чи для фаршу, наприклад. І так як реберця занадто довгі, бо я взяла 1,5 кг, то вони не вмістяться на деко. Тому я розріжу їх на 2 рівні частини. Підготуємо спеції. Для цього в мисочці з'єднуємо сіль, гострий червоний перець, сушений часник та копчену паприку. Перемішуємо до поєднання. Далі гарно натираємо спеціями реберця з обох сторін і з боків також. До речі, сушений часник можна замінити на 2-3 зубчики свіжого, попередньо натерши його на терці або пропустивши через прес. Завдяки паприці реберця набувають такого дуже гарного червоного відтінку. Беремо деко та гарно вистилаємо його фольгою. У мене деко 30х40 і я застелила сюди 3 листи фольги, 2 по краям і 1 посередині, щоб при запіканні реберець нічого не витекло. По бокам також потрібно залишити по сантиметрів 5 фольги, щоб потім можна було завернути м'ясо. Викладаємо сюди реберця жирною стороною донизу, а ребрами догори. Так вони будуть запікатися у власному соку на такій собі жировій подушці. І зверху накриваємо їх фольгою блискучою стороною догори. Також залишаємо по 5 см надлишку з боків. Тепер запаковуємо, защіпуючи краї верхньої та нижньої фольги з усіх боків, щоб всі соки при запіканні залишились всередині, а реберця гарно пропарились. Так вони вийдуть дуже м'якими та ніжними. Ставимо запікатися у розігріту до 160 градусів духовку на 2-2,5 години до готовності та м'якості м'яса. Для апельсиново-медової глазурі нам знадобиться 2-3 середні апельсини, по 3 столові ложки меду, кетчупу чилі та діжонської гірчиці, 1 столова ложка цукру, сіль та чорний мелений перець за смаком, 1 чайна ложка сушеного або свіжого часнику, 2 столові ложки води та 1 столова ложка кукурудзяного крохмалю. З апельсинів потрібно вичавити сік будь-яким зручним для вас способом. Я розрізаю їх навпіл та скористаюсь соковижималкою для цитрусових. Дуже зручно та швидко. Але можна і руками вичавити, особливої різниці не буде. Головне, обирайте соковиті апельсини з тоненькою шкіркою. Вони дають багато соку і не сухі всередині. З 3 апельсинів у мене вийшло майже 200 мл соку. Переливаємо його в кастрюльку та додаємо решту інгредієнтів: мед, кетчуп чилі або гострий соус, діжонську гірчицю, цукор, сіль за смаком, я взяла чайну ложку, чорний мелений перець та сухий або декілька зубчиків свіжого часнику. Тепер все гарно змішаємо до однорідності. Спеції коригуйте на ваш смак. Сам соус повинен вийти кисло-солодким та трошки гострим. Крохмаль об'єднуємо з водою та перемішуємо, щоб не було грудочок.
Ставимо каструльку на середній нагрів і постійно помішуючи варимо до появи невеликих бульбашок на поверхні. Коли бачимо, що йде пара і з'являються невеликі бульбашки, ще раз перемішуємо крохмаль з водою та вливаємо до глазурі. Швидко все перемішуємо, щоб крохмаль заварився та злегка загустив нашу глазур. На цьому етапі можна злегка зменшити нагрів плити. Після цього варимо ще декілька хвилин, постійно помішуючи, і знімаємо кастрюльку з плити. Переливаємо соус в тарілочку, так він швидше охолоне. Частину соусу одразу можна відкласти і потім використати її як соус до ребер. Охолоджуємо глазур при кімнатній температурі. Після 2 годин запікання я дістаю реберця з духовки і погляну, чи потрібно їх ще допікати. Обережно знімаю верхній шар фольги. Тут головне не опектися гарячою парою, яка зараз буде виходити, тому робіть це надзвичайно обережно. Бачу, що вони готові, м'ясо гарно пропеклося. Далі щедро змащуємо їх з усіх боків нашою глазур'ю. Допікати я їх буду вже з іншої сторони, там де більше м'яса, тому обережно перевертаю їх на інший бік, поливаю глазур'ю та ставлю в духовку вже при 200 градусах на 10 хвилин до появи рум'яної скоринки. Якщо у вас в духовці є режим гриль, то допікайте на ньому, буде взагалі супер. Реберця готові, я допікала їх 10 хвилин на режимі гриль. Тільки погляньте на цю красу. Сподіваюсь, відео хоч на 50% передає, наскільки вони соковиті та рум'яні. Хоча аромат, звісно, ви не почуєте, але можете його уявити. А щоб не уявляти, краще приготуйте реберця по такому рецепту і спробуйте самі, щоб зрозуміти, про що я. Розрізаємо їх на зручні порційні шматочки та смакуємо. Вони виходять настільки ніжними, що просто тануть у роті. А ще в поєднанні з таким соусом це просто неймовірно смачно. Всім, хто любить кисло-солодкий соус з легкою гостринкою, обов'язково прийдеться до смаку такий варіант приготування реберець. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю. Всім смачного і до зустрічі!